Вітаю вас. Ви дивитеся новини, я ведуча Соломія Струс. За висновками судово-медичної експертизи, 15-річний Віктор Груб'як із села Золота Слобода Козівського району помер через переохолодження. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, знайшли хлопця-мисливці 15 грудня в полі між селами Вівся та Золота Слобода Козівського району. Судово-медичні експерти, які виїжджали на місце події, оглянули труп зниклого безвісти Віктора Груб'яка. Значить, на трупі з будь-яких зовнішніх ознак насильницької смерті не виявлено. Відповідно, труп забрали на розтин, провели розтин тіла. Судово-медичний експерт дав заключення про те, що смерть потерпілого наступила внаслідок переохолодження організму. Поліцейські припускають, що того трагічного вечора хлопець, вийшовши з клубу, заблукав. Він побачив, можливо, в полі світло. Це було світло, власне, від Козівського цукрового заводу. Він не пішов в своє село, а повернув в сторону заводу, проте не дійшов до заводу близько 1 кілометра. Коли шукали хлопця, тіло, власне, знаходилося в борозні, в такому невеличкому, як заниженні. Можливо, тому, власне, ті люди, які його шукали, не побачили під час пошуків. Панахида за Віктором відбудеться сьогодні о 19-й годині в селі Золота Слобода Козівського району. Похорон буде завтра о 11:30, повідомив голова Золотослобідської сільської ради Ігор Мидло. Нагадаю, Віктор Груб'як пішов з дому ввечері 21 листопада. Останнє його бачили близько 1-ї години ночі 22 листопада біля будинку культури сусіднього села Вівся. Із 22 листопада хлопця шукали поліцейські, рятувальники та жителі навколишніх сіл. Дивіться, як відбувалися пошуки. Рятувальники шикуються на полі неподалік Козови. Дистанція між кожним з них – 10 метрів. Смуга пошуку – 220 метрів. Кінолог з собакою шукають сліди хлопця в очереті біля місцевого ставка. Стовби. Він мав йти попри стовби. І стовби по праву руку виходить. Кінолог говорить, що нічого не вийде, що собака різна слід. Також рятувальники проламали лід на ставку поблизу Козови та обстежили водойму. Неподалік Золотої Слободи рятувальники також оглянули територію біля потоку. Всім на місці зупинитися. Завершили пошуки поблизу Золотої Слободи близько 13-ї години. Біля Золотослобідської школи також зібралися люди, які шукали Віктора Грубіка в сусідніх селах району. Серед них – тато, бабуся та дідусь хлопця. Та їздили тива Рошоховець, Маловоди, Підруда, туди на Підгайчині, на села. Там в нас за Вівчим є лудром запущений. Туди їздили, шукали, там кістані є повалені, ми що туди їздили, що перевертали, дійшли одне за одним. Купа машин, 10 машин їхали, вони приїздили, другі зазіли на тому місці, бо шукали всюди. Туди як на Бережане, на Козу, так на Бережане. Ніхто нічого, все по селі ходили, питаємося людей в магазинах, продавців, може де до магазину зайшов, може хто видів. На одній з вулиць села Золота Слобода ми зустріли 10 жителів, які шукають хлопця. Серед них мати Віктора Оксана Груб'як. Жінка розповідає, востаннє говорила з сином о 12:30 ночі 22 листопада. Половина першої я з ним ще розмовляла, бо я спочатку половину 11-ї подзвонила, де він є. Він сказав, що він на Вівсі. Потім я подзвонила кілька разів, дзвонила і казала, Вітя, ходи додому. Він каже, добре, я зараз вийду. Я потім дзвоню раз, другий, третій, він не відповідає. Потім половину першої я знову до нього додзвонилась. Вітя, ти де? Мамо, я вже йду додому. І після того, за 10:01 він ще до мене дзвонив, але телефон мій був вже не в зоні, я поставила на вікно, там не було зони. І він вже дзвонив, я вже не чула. А тоді за якийсь час я дзвоню знову до нього, він вже поза зоною. Зараз наша кореспондентка Богдана Сарабун спілкується з мисливцями, які знайшли тіло Віктора. Більше про це дивіться о 17-й годині. Тернопільські пластуни привезли вифлеємський вогонь до обласної округи. До Австрії їздили троє пластунів.
На цих кадрах ви бачите, як вони передають вогонь до станиці Тернопіль. Далі його відвезуть у пластунські осередки до Бережан, Козови, Зборова. Про це повідомила пластунка з Чорткова Яна Петльована. Дуже багато було різних патріотичних організацій, які з різних країн світу, які хотіли отримати вогонь. Скаут дівчинка з Відня їхала до Вифлеєму, привезла цей вогонь, і всі делегації відповідно по черзі отримували цей вогонь в Відні. Це відбулося 14 грудня. Якраз там всі ці церемонії відбувалися. Вифлеємський вогонь миру привезли з Відня до Києва вчора. Його передали представникам Православної церкви України у Михайлівському соборі. Звідти повезли в обласні центри країни. Як розповіла Яна Петльована, тернопільські пластуни привозять вогонь миру з Вифлеєму впродовж 20 років. 400 медово-імбирних пряників для дітей міських сиротинців виготовили вихованці дитячого садка номер 3. Це акція «Ми – помічники Святого Миколая». У ній беруть участь 140 дітей. Про це розповіла завідувачка цього дошкільного закладу Ольга Довбенко. За її словами, ініціювали акцію та закупили продукти батьківські комітети дошкільного закладу. Зараз ви бачите, як вихованці середньої групи формують і виробляють пряники. Пектимуть їх кухарі садочку. Ця благодійна акція повністю за кошти батьківських комітетів. Це батьки запропонували нам, таким чином вони хочуть в дітей розвинути доброту, почуття відповідальності. Наші батьки самі закупили продукти, кухарі наші тільки замісили тісто, а все решта – робота наших дітей. Після сну, коли дітки посплять, ми ще будемо їх прикрашати. Це ще не кінець. Вони будуть айсингом їх і посипочкою прикрашати. Потім ми будемо запаковувати в індивідуальні пакетики і роздавати діткам. Цього року ми домовились з двома будинками для діток. Ми туди відвозимо тістечка. І також ще дуже радо нашу пропозицію прийняла організатор акції «Життя без меж» Олена Ковар для дітей з особливими освітніми потребами. Ще ми туди корзинку подаруночків відправимо. Більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині. Понад 300 дітей представляють свої роботи на обласній виставці-конкурсі «Замість ялинки – зимовий букет». Вони змагаються у трьох номінаціях – новорічна композиція «Різдвяна казка», «Галицькі сувеніри» та «Різдвяна атрибутика» і «Дідух – різдвяний дух». Категорії оцінювання – оригінальність задуму, техніка виконання, новизна та презентація, розповіла координаторка конкурсу Надія Своїнь. Що стосується першої номінації «Новорічна композиція», то обов'язково має бути 70% природнього матеріалу і лише 30% аксесуарів. Що стосується, наприклад, галицького сувеніру і різдвяної атрибутики, там обов'язково має бути витримана функція ігрова, а також ужиткове значення цей виріб має мати. І третє – це дідух, різдвяний дух, це відродження традицій та звичаї українського народу. Захід відбувається в обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Триматиме він впродовж 2 днів. Конкурс «Замість ялинки – зимовий букет» проводять понад 25 років, повідомила Надія Сворінь. І це всі новини на цю пору. Наступний випуск дивіться о 17-й годині, а також заходьте на наш сайт та Facebook-сторінку. До зустрічі!